Останнім часом на дорогах побільшало транспортних пригод. І не завжди це провина лише водіїв. Іноді правила дорожнього руху порушують і пішоходи. Тож цього тижня на Закарпатті починає діяти система штрафів для учасників руху. З 11 до 17 жовтня патрульні поліцейські управління патрульної поліції Закарпатської області звертатимуть особливу увагу на дотримання правил дорожнього руху саме пішоходами. Щодня поліцейські фіксують багато порушень, нерідко вони стають такими, що мають фатальні наслідки, однак більшість громадян не усвідомлюють усієї небезпеки, на яку себе наражають, адже йдеться не просто про порушення правил дорожнього руху, а про створення аварійних ситуацій та ДТП із травмованими, а іноді навіть із загиблими. Пішоходи забувають про норми поводження на дорогах та часто через їх неуважність трапляються різного роду ДТП. Мукачівці ж вважають, що система таких штрафів є доречною, інші ж проти таких нововведень. От за це я, в принципі, згідна. Я би хотіла, аби, в принципі, багато в нас людей не дотримуються пішоходу. Да. Я взагалі-то, коли перехожу вулицю, я все дивлюся, аби ще хтось зі мною переходив. Ну, багато водіїв, я вам скажу, таких, що стануть і пропустять, ну, людей. Але є, всяке буває. Буває, хтось спішить, мабуть, не стане, не зупиниться. Але, в принципі, я би сказала, що, ну, пропускають. Може би треба, може би ні, бо люди дуже бідні. Бідні люди, то не треба штрафувати. Треба їх мало, як кажуть, інформувати краще, щоб вони знали, що це не треба. Більше воспитувати їх, а пізніше штрафувати, коли будуть у них гроші. Доречно, і доречно. Дуже доречно, так. Бо в нас дуже пішоходи. Особливо, коли їдеш в машині і пішоходи не там йдуть, так. І не в той час. Це дуже доречно штрафувати. І ні, правда, вже. Правда. Машини ще більш-менш, ми їздимо, то знаємо. Да, це є причина аварій. Що люди перебігають в неположених містах і водітель не встигає відреагувати. Чому пішоходи нехтують власною безпекою, мукачівці лише пропускають? Пішоходи нехтують тому, що вони всі в частковому навантаженні, стресі і не дивляться. Всі в смартфоні не дивляться кругом, люди дуже всі зайняті тут. Та, навірно, із-за цього і проблема. Не обережні. Тож уважними на дорозі повинні бути не лише водії, а й пішоходи. Адже на шляхах за безпеку відповідальні не лише керуючі транспортними засобами, а й пішоходи.